Військова допомога для Сил оборони, які дають відпір окупаційним військам на Харківщині та розміщення переселенців в Одесі. Ці теми стали предметом онлайн-зустрічі мерів Харкова та Одеси. Під час розмови домовилися, що муніципалітет Одеси напряму допомагатиме бригадам всім тим, що їм необхідно на даний момент. Такого формату підтримка ЗСУ, як показує досвід, набагато ефективніша, зазначив Ігор Терехов. Дякую тобі, перш за все, за таку твою позицію. Дійсно, і до війни, і спочатку війни, і зараз ми друзі, ми міста, які поважаємо, і дуже такі тісні стосунки у нас є між нашими містами. Я пам'ятаю, коли з першого дня війни ти нам допомагав, і медикаменти відправляв у Харків, і дуже багато зробив, і гуманітарну допомогу, і продукти харчування, тому дуже вдячний тобі за це. Так, зараз йдуть бойові дії, дії йдуть в Вовчанському напрямку, в Липецькому напрямку, і дійсно дуже вдячний тобі за твою пропозицію, на яку, що ти відгукнувся щодо підтримки і військових. Ще одне важливе питання, що стало дуже актуальним під час активізації ворожих військ на Харківському напрямку. У зв'язку з евакуацією прикордоння, наголошує мер Ігор Терехов, люди потребують прихистку. Харків зі свого боку допомагає, чим може. Щоправда, Одеса до цього питання теж може долучатися, зауважив харківський міський голова. Ми допомагаємо військовим, вони отримують все те, що їм сьогодні необхідно, ми перераховуємо кошти, все. Я б тебе просив сконцентруватись, знаєш, на чому. Дуже багато сьогодні людей, які вимушені переїжджати, і ми евакуйовуємо їх у Харків, і дуже багато людей, які хочуть дійсно приїхати, ну, і до Одеси у тому числі. Тому, якщо буде така можливість, то пропрацюю, щоб розмістити там людей, десь є люди з інвалідністю, десь діти, знаєш, ну, все ж таки і морський клімат, і все, і безпекова ситуація, ну, більш-менш та стабільна. Так, розумію, що вас обстрілюють, але нема таких активних бойових дій. Тому, якщо буде можливість, я б дуже тебе просив, щоб ти подивився на цей момент, щоб люди могли приїхати до тебе, до вашого міста, щоб, може, розмістити їх, да, для того, щоб, ну, почували себе після цих жахів більш-менш спокійних обставинах. Зі свого боку, зазначив мер Одеси, його команда вже стає до роботи, аби підготуватися до прийому вимушених переселенців з Харківщини. Леся Копилюк, Аліна Курмашева, Ігор Луханін та Андрій Паколов. Харків новини.